У зоні АТО знову втрати. Один український військовий загинув за минулу добу, трьох поранено і один отримав бойову травму. Ситуація на сході тривожна, повідомляє штаб. На Донецькому напрямку особливо гаряче в передмісті Авдіївки. На Луганському бойовики активізувалися у районі Троїцького та Луганського. Загалом за добу ворог здійснив 38 обстрілів. Детальніше розповість наш кореспондент Володимир Михайлов. Він з нами на прямому зв'язку. Володю, вам слово. Настю, вітаю. Доба в зоні АТО не минула без втрат. Один український армієць загинув, ще троє військовослужбовців поранені. На Донеччині епіцентр бойових дій змістився з Приазов'я до північних околиць Донецька. Близько 12-ї ночі російсько-терористичні війська вивели в передмісті Авдіївки танк, який понад годину гатив в український бік. 82-й міномети бойовики застосували проти оборонців Верхньоторецького та Лебединського. На світодарські друзі калібри були більше. Троїцьке та Луганське опинилися під вогнем мінометів 120 мм. Загалом за минулу добу зафіксовано 38 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. Трохи більше, ніж у половині випадків, наші військові придушували вогню активність ворога зі зброї, незабороненої мінськими домовленостями. Цікаво продовжують розвертатися події в окупованому Луганську. Після того, як ватажку Плотницькому дозволили фактично без втрат втекти до Росії, у псевдореспубліці фактично оголосили головного ЦАПа відбувало, винного в усіх бідах псевдореспубліки. Це так званий генпрокурор Віталій Подобрий, правда, який встиг просидіти в своєму кріслі трохи більше місяця. Тепер його звинувачують, що коли бойовики угруповання ДНР штурмували будівлю прокуратури, той взяв всіх своїх підлеглих у заручники. У нас незаконно удерживает генеральный прокурор, назначенный, новоназначенный. Не дает выйти, сказали, будут открывать огонь. Машина генерального прокурора перекрыла нам вход сзади, еще два бусика на воротах. І тепер у Луганську розпочався перерозподіл вкраденого за часів Плотницького. Обсед генпрокурора відібрали два позашаховика і заяви, що той сам їх колись вкрав. А в будівлі прокуратури виявили чималі схорони неврахованих боєприпасів. Пристрасті розв'язались і за одним із житлових будинків, які захопила охорона Плотницького по вулиці Ярового, 50. Господарка, яка повернулася з Італії, побачила, що в її домі живуть озброєні люди. Та коли Плотницький був при посаді, так звані правоохоронці, так званої ЛНР, нічого поганого захоплені будинку не побачили. По указаному факту сотрудниками поліції прийняте рішення об отказі возбуждені уголовних діл, законність которых перевірена сотрудниками прокуратури. Та варто було Плотницькому втекти з охороною. Все ж таки виявилося, що будинок люди Плотницького протягом трьох років не лише захоплювали, а й проводили у підвалі катування та тортури затриманих. Що ви там погрібі робили? Ви там погрібі? Ага. Пытали людей, и там оставались следы крови. Эти крови были на стенах этого подвала. Скорее всего, здесь содержали людей. Такі новини у мене на цей ранок. Настю. Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов, наш кореспондент, про ситуацію в зоні АТО та на окупованих територіях.